Ми продовжуємо наш ефір і знайомимо вас з нашим ранковим гостем. Це Лев Філіпов, канадський архітектор, а також художник. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Ми щиро раді, що ви завітали до нас. Дякую, що прийняли. До речі, стосовно мов, канадська мова легка для вивчення? Ну, немає такої канадської мови. Ну, це ось так, англійська. Так. Англійська, так. Ні, дуже важка. Неможливо її вивчити. Кожного дня треба вчити. У повному обсязі. Неможливо. А сильно відрізняється якийсь, можливо, канадський діалект чи акцент? Він має щось від французької мови. Деякі слова вживаються французькі. Угу. Так, ну, сподіваюся, що, можливо, вдасться колись побувати в Канаді і почути наживо. Так, так. Власне, пане Лев, ви за спеціальністю архітектор. Так. Скажіть, будь ласка, як ви давно почали писати картини? І в якому, власне, стилі ви працюєте в основному? Я почав з 6 років. Я прийшов в Чернівцях до студії Миколи Федоровича Ткачука, відомої народної студії образотворчого мистецтва. Потім я перейшов до художньої школи, а потім вже поступив в Київський художній інститут, зараз Національна академія мистецтва та архітектури, на архітектурний факультет. Чому, власне, свого часу обрали архітектуру сам? Як то кажуть, я всесторонньо розвинена людина і все. Я вважаю себе всесторонньо нерозвиненою людиною. Недостатньо знаю математику, щоб бути на фізико-математичному, і недостатньо добре малюю, щоб бути в Академії мистецтв. Так я обрав архітектуру, що маю потрошку з кожної професії, з кожної науки. І кожного виду іскусства, мистецтва. Ви народилися в Чернівцях, але переїхали жити до Канади. Зараз повернулися на Буковину. Що спонукало вас повернутися сюди? Я повернувся на місяць і буду повертатися в Канаду, бо я там маю будинок, родину і маю сплачувати податки, іпотеку і так далі. Я тут на місяць, він вже закінчується. Власне, ви подарували художньому музею в Чернівцях 12 картин свої. Так, правильно? Це графічна серія. Графічна серія присвячується біблійним персонажам. Розкажіть детальніше нам про свої рішення, власне, чому ви вирішили подарувати в Чернівцях музею 12 картин? Ну, спершу, я полюбляю це місто, я полюбляю цей музей, цей будинок. І це толерантне місце, це унікальне місце, місто. І за своєю толерантністю, і за сплавом культур, релігії, атеїзму, чого хочете. Всього потрошку, і я дуже вдячний музею, що Інна Федорівна прийняла цю колекцію. І це була моя задумка – зробити ілюстрації до Біблії. Це важко робити, це робили великі імена, всі великі. І моя ідея була показати людину, яка бореться з текстами, живе в текстах, коментує тексти. Я не малюю янголів, там, обогнені колесниці, чудеса, але людина і текст. Текст Відкого Завіту, Нового Завіту. Власне, як довго працювали над цією добіркою картин? Десь 10 років. Я почав ще в Ізраїлі, я працював там археологом в Єрусалимі, в Кесарії. І там надихнулося на таку, ну, на таку тему, щоб створити саме такі? Я починав ще в Україні, але це інше. Це, що кажуть, тут древня – це 500 років, там древня – це 3000. І коли ти намацуєш оте руками в археології, ти бачиш ім'я Понтія Пілата, написане тут на камені, це змінює твоє бачення. І тому я зрозумів, що тільки там я можу це розробити, і я її там завершу. Ну, власне, подарували ви 12 картин. А скільки всього їх є? Може бути до 15, але я так закрив цю тему для себе.
я висказався, і може буде щось, те, що ви бачите, це все чоловіки. Я намагався робити це жіночими образами, але це потребує чогось іншого. Власне, зараз ви завершили роботу над саме цими картинами, так? Над чим зараз далі працюєте? Які плани? Я хочу відкрити у себе, я побудував себе дом, такий досить цікавий архітектурно. Я хочу навчати дітей так, як навчали мене в Чернівцях. Щоб вони в Торонто знали, що таке пропорції, що таке перспектива, що таке провести лінію без лінійки, круг без циркуля і без комп'ютера. Не буде комп'ютера в моїй школі, якщо буде там 5-6 учнів, комп'ютерів не буде. Пане Лев, ну а в Канаді не навчають без комп'ютера? Навчають, тому вони не вміють малювати. Це ж координація дій між мозком і руками, розумієте? Коли це тільки мишка, це нічого не дає. Це невправно. Так цікаво, насправді. Так, але бачимо, що на ваших картинах зображені не тільки люди, так, в певній місцевості, а й присутній текст. Так. Що він символізує, що він означає на цих роботах? Ну, якщо можна показати, так, звісно. Так, звичайно. Камера. Якщо камера візьме, ми почнемо можливо. Так, воно розкладено по трійках. Це перша серія, це прабатьки. Це Авраам, Ісаак, Яков. Це прабатьки монотеїзму, так скажемо. Авраам, який жив під дубом в Дубраві Мамре. І, як ви бачите, він підпирає оцей вселенський дуб текстами свого життя. Псуки такі стори. Його син Ісаак, який копав колодці для людей в пустелі. І цей колодець бездонний, він заглядає в очі смерті, як тоді, коли він був майже жертва, жертвоприношення Ісака. І всюди присутні тексти. Так, так, так. Ви бачите текст у цьому колодязі. Яков, який був бедуїном, так скажемо, що він натягав тенти, і він боровся з Богом. По тексту він боровся з Янголем, але тут ви бачите тент, який надувається вітром, і всі полоси, з якого він зроблений, це тексти з життя самого Якова. Дуже цікаво. Другий шар – це син Якова, Йосиф. Я назвав це Йосип та його брати. Братів немає, але ви маєте вірьовку, якою вони скрутили його, щоб продати його в рабство в Єгипет, де він став візирем, прем'єр-міністром Єгипту і прийняв своїх братів і вибачив їм оце діяння. Це Мойсей. Він не посеред моря, яке він роздвинув, але це дюни. І дюни, ви знаєте, такі, вони мають шари, складені також з історії переходу через Червоне море, і його герлига чи посох, який перетворився на змію, потім яким він себто роздвинув море цим посохом, який виходить в небо. Далі йдуть царі, і царі, це починається з першого царя Саула або Шаула, який був, який не дав продовження, бо він був невдалий, він спахує землю таким плугом, і він має роги, бо на королевських тіарах були завжди бичі рога, щоб показати, це сила, царська сила така, якщо бачите на асирійських скульптурах. Далі царство перейшло до Давида. Давид тут показаний як воїн,
і йому не вдалося построїти храм, бо Бог сказав, ти пролив дуже багато крові, і храм має бути побудований мирною людиною. І мирна людина – це Соломон, який зрешті збудував храм, ви бачите ці колони храму, виписані текстами Тори. Є такий цікава така історія з Талмуду, що до нього прийшла цариця Савська, щоб послухати мудрих речей. Ну, як чоловік, як то кажуть по-українськи, він почав залицятися. Але вона сказала, добре, але коли я попрошу в тебе чогось, чого в мене немає. А в неї було все. Ну, він був мудрий, він накрив великий банкет, дав гостру їжу і не дав пити. Вночі вона захотіла пити і запросила служанку принести води, а тут з'явився Соломон з келихом. Все-таки кім води з собою вона не везла. В результаті народилася ефіопська династія царів, імператорів. Вони з цієї дитини вони ведуть цей часопис. І останні – це пророки, пророк Ілля, який заживо був взятий на небо. Він тут йде по строчці тексту і читає Тору, що дозволяє йому не впасти. Він піднімається з берега Мертвого моря, оце Мертве море, це пустеля Мертвого моря, і він піднімається з цим сувоєм Тори на небо. Це пророк Даніїл, пророцтво про Вавилонське царство. Ви бачите велику голову цього ідола. І коли з'явилося на пирі Валтасара знамення, букви «Мене-мене текеле тафарес», і тільки Даніїл міг стлумачити, що це було все вимірено, і твоє царство має пасти. І це у той момент. І ви бачите, що це як молох, в якому розводили полум'я, це була така піч, як ідол-піч така. І це остання робота, це Рабі Аківа, він заходить до саду мудрості, і він був єдиною людиною, який пізнав всю мудрість і залишився живим і здоровим, і вийшов з цього саду. Якщо ви побачите, тут є гра з перспективою. Він стоїть спереду, але те, що вважалося здалека, воно дуже близько. І навпаки, те, що ти вважаєш за близьке, воно може бути дуже далеко. Це таке, як круто бути і архітектором, і художником одразу, так? І археологом. Це було найцікавіше, що було в моєму житті, це розкопки в Кейсарії, стадіону царя Ірода. Справді, роботи просто неймовірні, захоплюють. Дякую вам. Панов, в мене, власне, виникає два питання після перегляду цих картин. Перше, чи можна придбати десь ваші роботи як художника? І друге питання – це розкажіть про цю археологічну знахідку, яку ви, власне, знайшли в художньому музеї в Чернівцях. Так. Можна придбати після цієї передачі. Я на це не розраховував. Так. А знахідка – це в музеї. Є такий інтер'єр, я пройшов ним і побачив, що там багато шарів старої фарби, але десь там такий кусочок розбитий, і дерево не може так битися, це скло. Я запросив свого друга Краснова, реставратора, який був тіже ж дитячій художній студії, взяти шпахтель, почав скрести, і я зрозумів, що це дуже великий, дуже цікавий зразок Віденської сецесії. Віденська сецесія, це ви знаєте, що це 1900-ті роки, архітектор Отто Вагнер, і вони вставляли такі кусочки скла, що називається Тіфані. Тіфані – це американський
вітражист, який винаходив це скло. Угу. І це витончений взірець інтер'єрного дизайну, якщо це почистити. Там навіть все. Це називалося тотальний дизайн. Все до дверних петель, до ручок, все розроблялося майстром. Не давали це ремісникам робити. А що, власне, говорить керівництво музею? Що далі буде з цією вашою знахідкою? Це вже залежить від музею. Це вже залежить від музею. Якщо вони зможуть почистити, це буде зразком. Там і стеля дуже цікава, можна так зняти шари на пластування і подивитися на оригінальні фарби. Що ж, ми вам щиро дякуємо за нашу розмову, дякую за те, що ви розпочали свій день у компанії разом із нами. Нам надзвичайно приємно, бажаємо вам позитивного настрою, багато-багато натхнення творити далі.